Привіт, друзі! Ось я такий отакою штукенцею йду, такий по вулиці, такого ху-ху-ху. А знаєте, що це? Це колонка, це Stormbox 3-Bit Pro. Дуже крутелезна річ, 360 градусів в нас ємність звуку. Це, знаєте, він такий округовий, крутелезний, слухайте. Ні, чесно кажучи, це просто колонка з влаговодозахистом. З будованими мікрофонами вона може працювати як, наприклад, як гарнітура. Вона може вам програвати музику близько від 24 до 30 годин. До того ж, ця колоночка має 10 тисяч мА батарею, яка може ще й віддавати заряд, тобто вона може працювати у режимі павербанка. Вона має дуже непоганий звук, це 40-ваттна колоночка. Так, і дуже цікаві матеріали. Вона гумова зверху, гумова знизу, в неї отака гумова ручка, дуже така щільна. І в нас такий, знаєте, тканина, вона влагостійка, воно покрите дуже приємно. Коштує це все 116 баксів. До речі, посилання на актуальну ціну, на актуального продавця лежить у опису під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити та розвивати україномовний контент. А ось стосовно колоночки, ми оглянемо її у цьому огляді і вирішимо, що тут цікавого і чи купуємо ми її, чи ні. Поїхали. $116 баксів. 116 баксів. І дехто скаже, що це дорого. Повірте, я її слухав. Це недорого. За її можливості це не те, що недорого, це навіть дешево. Бо в неї є IPX7, IP67, IPX7, вони там заявляють. USB-C в нас вхід, Bluetooth 5.3, це дуже немаловажний аспект. І знаєте, що є? Wireless pairing. Знаєте, що це? Це Party мод. Party режим – це коли ви берете ось ці дві колоночки і робите стереопару. Розносите у різні кути вашої кімнати і чуєте крутелезний стереозвук. А чому крутелезний? Бо сама по собі колонка має різноманітні налаштування, та ще й знаєте, що вона має? Вона має додаток у ваш смартфон для регулювання еквалайзеру, пресетів і просто для апгрейду. Ми, до речі, її тільки що оновлювали. 360 градусів аудіо. Вони, знаєте, як пишуть, що для того, щоб тут було нормальний... Знаєте, вони так. Посилено 2 пасивними радіаторами для важкобасових низьких частот. Ось так вони написали, я так дуже літературно перевів. До того ж влагозахист, Bluetooth 5.3 і є в нас такий режим Body Shaking. Поясню. X-Bass. Режим X-Bass. Знаєте, що це таке? Жиротряс. Це колонка для мене. Бо бум-бум аж підкидає мій стіл, коли воно програє якусь басову композицію. Дуже крута технологія. 24 години програвання, стереопара, мікрофон – це дуже класно. І, звісно, в нас є оцей 3-Bit App. Коротше кажучи, вони заявляють, що можна використовувати у будь-якому середовищі, вона влагостійка і пилостійка. Тепер 40 Вт output power. В нас є від 50 Гц до 20 кГц і більш цікавого тут більше нічого для нас нема. 2.1 канали, є сертифікації CE, FCC і ROX. Коротше кажучи, будемо тестувати і пробувати. Для цього ми беремо наш смартфон. До речі, що у комплекті? Type-C дріт. Ось така інструкція. Де в нас коробочка? Коробочка невеличка. Зараз покажу. Подайте мені коробочку. Можеш її закинути у кадр. Ефектно так. Опа! Як там полюбляє дехто. Ось така коробочка. Досить яскрава. Тримай. І сама по собі колонка. В нас зверху є ось такі регулювання
гучності. Оця центральна кнопка – це кнопка, яка дозволяє нам натискати, ну, наприклад, робити виклик, коли програється музика, це пауза. 2 рази тапнути – це в нас перемикання на наступний трек. Є кнопка X-Bass, яка вмикає режим екстра басу. Є індикатори заряду, кнопка Bluetooth, який це індикатор, і кнопка живлення. Позаду в нас є роз'єми, в нас є Type-A для зарядки. Я відразу можу показати, що воно заряджає. Ви зараз бачите запис з мого смартфону. Я ось вмикаю Type-A на Type-C, звичайно, і просто вмикаю свій смартфон. Дивимось, пам, зарядка йде. Все, працює. Мене влаштовує. Навіть якщо 5 вольт 1 ампер. Так, воно віддає 5 вольт 1 ампер на зарядку, і на вхід воно бере 5 вольт 2 ампери, тому ви повинні розуміти, що для того, щоб зарядити 10 тисяч мА, вам знадобиться деякий час. Стосовно додатку. В нас є ось такий додаток 3-біт. Ми бачимо, що він під'єднаний. Ми можемо тут регулювати гучність, можемо перемикати треки, і є в нас еквалайзер. Є пресети, це музика звичайна, X-Bass, аудіокнига, класичний, роковий, паті і джаз. Також ви можете робити кастомні свої пресети, просто створювати, і в нас є досить широкий спектр від 50 Гц. Спочатку шах в нас 50, потім 100, потім 200, потім у нас 800, 1,6 до 12,8 кГц. Тобто в нас отакий кастомізований є варіант регулювання звуку. Ну і у Settings ми можемо просто-напросто зробити, вимкнути автошутдаун, зробити фактор reset і апдейт прошивки. Ми тільки що його просто-напросто проапдейтили. Тепер музика. Що ми слухаємо? Слухаємо усе. Воу! Вона дуже гучна, але немає какофонії звуків. Працює у SBC протоколі, а AC немає, і PTX теж немає, але він тут і не потрібен. Зараз. Наступне. Жаль. Ви знаєте, дуже-дуже крутелезна грає. Давайте щось таке. Воу! Знаєте, що в мене? В мене вібрує стіл. Натискаю на паузу. Давайте вмикну свій мікрофон. Досить круто, коли ви слухаєте танцювальну та електронну музику. Він відтворює досить нормальний діапазон частот і нормальні баси. Але стосовно, наприклад, там джазових композицій. Хоча тут є там пресет джазовий, я чесно вам скажу, в нього... Ой, Боже, в нього не вистачає частот для відтворювання тих самих тарілочок, такого відтінку тарілочок. Навіть якщо я ставлю у ньому пресет джаз. Тобто я поставлю джаз? Ні. Це можна слухати і звучить досить пристійно. Давайте. Звук досить непоганий, розумієте? Але я як чоловік, який грає на ударних інструментах, то для мене дуже важливо, коли я чую оці там відтінки цих тарілочок, там і воно просто не має цього, бо тут діапазон частот не той. Це не той інструмент, ну це не та колонка, за допомогою якої можна відігравати нормально джаз, але слухати його можна.
До того ж, тут можна слухати і класичну музику. Класичну відіграє просто шикарно. Я слухав класику. О! Я б робив би стереопару. Я б купив би їх дві, робив би стереопару, бо коли їх дві, воно звучало б набагато ліпше. Тобто класична музика, електронна просто звучить бездоганно. Я зараз ще щось вмикну, там, наприклад, якусь там попсу. Звучить усе дуже круто. О, слухай, клас! Tell me what you're thinking, give me what you're drinking. Tell me what you're thinking, give me what you're drinking. You and me, we got something special, baby, you and me. You and me, I can think this was never meant to happen, you and me. You and me, I can't help it. Як вона крутилезно звучить? Я вам кажу, от знаєте, для мене ця колонка стала відкриттям. Я не скажу, що це Marshall, я не скажу, що це JBL, але вона здатна конкурувати, ну, наприклад, там, з Трансмартом, з якимсь там Philipsом, з якимсь Sony, не дуже дорогим. Просто-запросто. Просто-запросто, як масло масляне. Враховуючи її переваги у вигляді там, водостійкості, у вигляді там, 10 тисяч мА акумулятора, тих самих там додатку, регулювання і досить чистого звуку, та ще як може працювати, якщо ви поставите перед своїм комп'ютером, там зробите ту стереопару, і ще зможете розмовляти як з гарнітуру, як через гарнітуру, це досить непоганий момент. Мені дуже і дуже це подобається. Тож, ми рекомендуємо цю колонку 3-біт. І, звісно, з вами був Бабл на каналі Технозон. Україна. На все добре.